Сплячей і вставай! О, лілуя! -лі -лі. Боже слово може змінити тебе. Чуєш? Боже слово може змінити любого. Воно має силу. Воно є від улюбленого сина Божого, посланого до нас на цю землю. Ефесян 5.7. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними. Тобто пустими, які хочуть відвернути вас від Голговського Христа, від тої жертви, яку приніс Ісус Христос. Звершив Ісус Христос. І через цю жертву приходить до нас що? Благодать. Чуєте? Це не просто так. Благодать. Благодать це дар Божий через рани Ісуса Христа, через кров Христа, через смерть Ісуса Христа. Це даровано нам. І якщо ти повіриш, то ти це отримаєш. Якщо ти віриш, що ти ранами Ісуса Христа зцілений, якщо ти віриш, що написано, бо так написано, але треба віру, віру Божу, треба народитись з без цього, ну що ти можеш отримати? Да, Ти будеш приходити сюди, отримувати від мене. Я можу помолитись, я можу покласти руки, ти будеш зцілений. Підеш і знов загубиш. І сім гірших прийде. Потім приходить кажуть, мене ще ноги болять. Я вам розказував про це. Або вертається хвороба і людину раз-два, і вона за тиждень, за два людини не стало. Як так? Рак відійшов, в тебе мається метастаз, не стало, того не стало. А ти потім через якийсь час приходиш, лікарі кажуть, як це все сталося? Не знають, що, що сталося з тобою. А потім ти через два роки там, чи через три ідеш кудись і дзвониш ще до нас, а чи можу я туди піти? Ми кажемо, ні, не можеш. Раніше я казав, ну йдіть в свою церковцю, там що хочете, поклоняйтесь там вже, ну, але скажіть там все. А тепер я бачу, нема чого туди їх пускати. Чому? Вони потрапляють не на дорогу Христа, вони чують не слово істини. А не слово істини, що робить? Відкриває їхні двері для чого? Щоб сатана вернувся і вкрав в них що? Дароване Богом. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними. А саме в церквах почали їх зводити словами марнотними. Давайте всі церквою будемо молитися нон-стоп. Так, от нас є зараз там скількись людей. Давайте будемо молитись безперестанно. Знаєте, є молитви ланцюжок. Чули про такі молитви? Я молюся 17, 17 до 17.30. А от там Андрій молиться з 17.30 і далі. І тобто ми навіть з нахльостом йдемо на 5 хвилин скорше, щоб, не дай Бог, не прирвати. Молимося, молимося. Чуєте, по 10 тисяч людей моляться. По 15 тисяч людей моляться за дитину, яка хвора раком, і вона вмирає. Що це за ланцюжок? Що це за Бог, який не чує? Справді сумніви приходять. І мається на увазі, що це людей зводить. Тому багато з них потім кажуть, що ну, я не буду приймати. Але є фанати, які далі приймають в тому участь. Ви розумієте, і зводять, що інших. Каже, давай до нас, давай в наш ланцюжок. Людина там старається, надривається, не спить, тому що треба з другої до третьої їй молитися, чи там якісь хвилини інші будемо говорити. Вона страждає, я вам хочу сказати, нічого не виходить. Бо все простіше ранами ти зцілений. Я говорив, мається на увазі з баптистами, які, ну, які дуже там противляться Марії. А я говорю, а ти взагалі розумієш, що така Марія? Я їй розказав про Марію. Що я мав баптистові розказати, який знає Євангелію на пам'ять? Вони, вони знають, вони настільки знають, вони настільки матьорів, впізнані, будемо казати, тої Євангелії, ну не пізнані Христа. Вони Євангелію взяли слово, але вони не пізнали Христа. Вони то спасені, да, ну далі, що нічого не діє. Що, спідниця робить святість чи хустина, яку вони натягнуть на себе? І коли я їй сказав, що слово прийшло, а Марія що повірила слову, ви розумієте, що відбувається? Коли ти віриш слову, слово приходить, слово є Христос. Ангел прийшов, приніс слово від кого? Від Бога. Що Дух Святий на тебе зійде, і ти завагітніший. Вона каже, як я принесу, як я мужика не знаю. Як я чоловіка не знаю? Я розказав цій баптистці. Вона, знаєте хто? Вона сама їздить на місії. Це людина, яка повинна оце, що я їй розказав, вона повинна розказувати іншим. На яку місію вона їздить? Куди ви посилаєте таких дівчаток? По 17-18 років да з хорошою пам'яттю, аналітичний розум здавалося. Ну, коли я їй це розказав, я кажу, ти розумієш, до тебе зараз прийшло слово. Ти зцілена в ім'я Ісуса Христа. Ножки, отак, як палочки, як мізинці. Висохша, все, мама стоїть п'ятдесятниця, читає Євангелію над нею. Я кажу: ти зараз заснеш, а встанеш, будеш хотіти так їсти. Їж все підряд. Мама, ні, ні, хай зараз поїсть, хай зараз я хочу бачити, хай зараз поїсть. Кажу, мама, відійди звідси. Що ти мене покликала? Ти знала, що робити? То треба було робити. Якщо ти покликав мене, то я перепрошую. Будьте хоч трохи в послуху перед словом. І ця мала каже, нехай буде по слову вашому. Чуєте, вона дала відповідь, ту, що я чекав. Я, що, я міг розказати їй то, це я придумав. Баптисту розказувати те слово, яке вони прекрасно знають. Ні, Бог знайшов, де є стіна. Стіна збудована нею. Це була Марія. У нас нема стіни до Марії. Знаєте чому? Тому що ми віримо в Марію. Віримо Марії. Вона сказала те, що сказав Бог. Вона повторила слова Бога. Робіть те, що Він скаже. І ми тому любимо Марію, тому що вона сказала істину. Ми любимо всіх хто говорить істину. Це люди Божі. Марія людина Божа. І Бог її вибрав, чуєте? Але він і нас вибрав. І вона праведна, і ми праведні. Галілуя! Все, і все, на цьому крапка. Це сказав Христос. Або ми все приймаємо, або ми тоді будемо казати, самі собі, знаєте, басінки, по басінки пишемо. Ефесян, почав п'ятий розділ. Ще трошечки, ще трошечки, як казав один, і я почну проповідувати. Ні, це вступ. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, щоб відвести від Христа, ми говорили. Але відвезти знову ж від Христа, вони можуть привести вас до Марії. Розумієте? Не Марія посередник між Богом і людьми, а Христос. Не Марія за нас вмирала, а Христос. Ми віддаємо її шану. Ми говоримо славим Господа за неї, ми любимо її. Я вам сказав чому. Ну, вас можуть привести до Марії, до того, що вона десь з'явилася, і ви біжите туди. Христос має явитись. кого ви чекаєте? Притеча. Йоанн Хреститель вам чітко там говорив: мені моліти, йому рости. Тобі молити, йому рости. Ні, ти ще Марію всуваєш кудись. Навіщо воно тобі треба? Не ображайте Марію. Чуєте, ви цим ображаєте. Ви не любите Марію, ви ображаєте, ви принижуєте її, ви робите з неї більше, ніж Христос. І в цьому немає любові. Немає любові. І це правда. Бо гнів Божий приходить за них, за отих попів, які відвертають вас від Христа. Гнів Божий приходить на них. На неслухляних. Тому що тільки жертва Христа зупиняє гнів Божий. Його слухайте, каже Бог. Сьомий вірш. Тож не будьте їм спільниками. А скільки людей? Ходи-ходи. Отам є цей там. Там з'явилася Марія, там є пень. На тому пні ми поставили ікону. Файна ікона, така йдемо там помолимося. Там Марія з'явилася на пні, на зрізаному дереві, яке вже гнило. Ну, взагалі, хоч би трохи щось. Знаєте, хтось щось придумає, бабці щось вважається. бабка біжить і мається, бабці вірять, дітям вірять якимось. Всі когось бачили. Знаєте, один приходив сюди каже: Я бачив Ісуса Христа, я був малий, я стояв, а він в камишах стояв. Кажу, на зелені свята, напевно. Та я вам хочу сказати: ви подивіться, коли Павло зустрів Ісуса Христа, що відбулося? Та він розвернувся пішов в другу сторону. Коли я зустрів Ісуса Христа, я розвернувся. Мені не треба було нічого пояснювати. Я почав розуміти, що щось не то. Я відкрив Євангелію. І коли я народився згори, слово почало мені відкриватися. І мені одна пророчиця сказала: не слухай нікого. Вони повезли мене таємно до пророчиці. Розумієте? Я не знав, куди я їду. Говорили, там будемо молитися за дівчинку. Це для тих, хто нас перший раз слухає. Ви знаєте цю історію. А дівчинки не було. Вона взагалі була в іншій країні, лежала там в лікарні з раком крові. А вони повезли над одягом помолитися. Я не молився, мені ніхто не давав. Але мене повезли пастирі туди. Чуєте, пастирі великої церкви. Повезли мене туди, щоб пророки сказали, що це за риба? Хто? Де він взявся, звідки він взявся? Три з половиною роки я ходив на їхню групку. Три з половиною роки я писав те, що вони говорили. Мені було цікаво, я потім писав на їхні слова, слова, які мені Бог давав. І вони говорили правду, чуєте, багато, але нічого не робили. Вони відвертали мене від Христа, щоб я знав слово, але я нічого не робив. І в один час я сказав: або ми робимо, або я йду звідси. І я пішов. Я не можу сказати, що це були слова марнотні. Ні. Вони зрощували мене, як дитину Божу. І зростили мене в юнака. І тут мені попадається монах, і монах каже: виганяй бісів. Та я почав виганяти бісів. А батько казав: а, Михайло буде, не Юрій, хоч родився на Юрія, буде бісів виганяти. Галілуя. Дивіться, як Бог все планує. Кожному з вас Бог зробив план. Чи ти приймеш цей план, чи ні? Ми не можемо бути. Я не можу бути, як Аня. От в неї є своє, в неї є слово, в неї є такий аналітичний розум, в неї є така любов. Я не можу як Настя бути, я не можу. Вибудь, я вас всіх можу. Не, я не можу бути як Таня, я не можу бути як ну, одне тіло. Ну, і все рівно у нас багато чого різного. Ми доповнюємо один одне. Сьомий вірш. Тож не будьте їх спільниками, якого привабливого. Стану, ці речі не були. Ви подивіться, я пам'ятаю, в нас, от в церкві п'ятниці, да? я ходив на підзамчі, тут, коли була плащаниця, я їх зараз пам'ятаю. Я вам хочу сказати, білими розами і білими квітами, отак стояла гора цих квітів, просто гора. Тут сиділо дві бабушки, які сортували гроші. Ти приходиш цю плащаницю, цілуєш, і то, не, і то не, ти не цілуєш само, само то полотно, будемо казати, а тобі пластик туди положили. Значить, все, ну, і тряпку дали, щоб ти не слинив дуже то все діло. І коротше, ти або губи витираєш, або витираєш те, що наслинив. Ну, коротше, цілуєш, я всі рани перецілував, все поцілував, чоло поцілував, але ж Христос, ну, чого я цілував Ісуса Христа в чоло. Це зараз я думаю, думаю, Господи, він же живий. Ну, в чоло більшості мертвого цілують. Ну, коротше таке. Але мається на увазі, я йшов, значить, все-таки я старався якісь гроші дати. Я знаю, що це вже мені не зарахується. Слава Богу, що мені це не зарахується, що я давав на це ще гроші. Я прощений. Я старався щось більше дати. Десь там запхати, знаєте, ну і мою купюру лежили часто окремо. Я так, знаєте. Ой Господи. Але було дуже гарно. Церква прибрана, в вишивках, все напрасовано, накрухмалено, випрасовано. Хрухви стоять, готуються всі до свята. Тобто, які би приваблими і не були ці речі, які вам пропонують, ніколи не залишайте хрест Христа. Це основа смерть Господа нашого це основа воскресіння Його. Це те, що Христос прийшов, щоб перемогти дьявола. Щоб віддати нам цю перемогу. Дати нам що? Владу, дати нам зброю, щоб ми далі перемагали його. Тому підніміть свої духовні мечі, не тримайте їх в своєму серці. Багато з вас вже багато знає. Можливо, ти, маєш... ти знаєш небагато. Бог тебе не пішли на ту війну, де ти не можеш перемогти. Розумієте? Ваші мечі це слово, яке у вас, дадуть перемогу іншим людям. Ви їх звільните. Ефесян. Далі почитаємо. Бо ви були колись темрявою, тепер же ви світло. Але хто не народився згори, він далі залишається що? В темряві. Розумієте? В духовній темряві. Бо ви були колись темрявою, тепер ви світло в Господі. То поводьтеся, як діти світла. Тобто, відображення повинно бути як? Христа. Ми маємо відображати Христа. Ми дивимося в Євангелію. Що? І це є наше дзеркало. Чи відображаєш ти Христа? Чи ти отак, як в Євангелії, чи ні. Тому відкривайте Євангелію частіше. Дев'ятий вірш, бо плід світла знаходиться в кожній доброті, і праведності і правді це результат плоду духа. Це результат плоду духа. А дивіться, Галатам 5:22. Давайте нагадаємо, Плід духа. Я отут вас загострюю увагу. Не плоди духа, ми часто говоримо неправильно, а плід духа. Тобто плід він одразу має все. Отак, як, ну, як, я не знаю, який плід візьмемо. Ну, яблуко, наприклад. Дивіться, він, він, яблуко має хвостик, так? яблуко має кожуру. Воно з цієї сторони має такий, я не знаю, як його назвати Той майбу... колишній цвіт, да? там залишається такий Такий цей саме яблуко, ну воно червоне, воно має колір. Воно всередині має м'якоть. Крім м'якоті, воно має що? Насінинки. Насінинки, зернятка. А лише крім того, воно має такі, якби в середині зернятка знаходиться, якби в якійсь такій капсулі, будемо говорити, приблизно. Розумієте? І все це зразу. Щоб ви зрозуміли, отак плід духа, він зразу. Ми в ньому можемо зростати, але він буде зразу. Що таке? І що ж той плід духа? Щоб ви зрозуміли, що не плоди духа, от в мене є, наприклад, там, я маю щось з плоду духа. Я маю радість і мир, а всього решту не маю. Все зразу. От Бог каже, все зразу. Я вам даю все зразу. Чому? Це плід духа. Якого? Христа. Христос в нас. от Хто отримав Христа, в кому є Христос? В ньому є плід духа. Тобі тр треба що зростати. Знаєш, ти маєш таке маленьке яблучко, такий цвіт, як зародилося таке, знаєте, висить. Ніхто його не дуже хоче, воно і квасне, і таке. Ну, нікуди. Ні, ні, а мається, воно -бі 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 росте, і воно тоді що? Той плід приносить? Вуу. Хоча він зразу закладений в тебе. І плід духу. Галатам 5.22. Любов, радість, мир, довготерпеливість лагідність, доброта, вірність, тихість, здержаність на таких, що? Алілуя, закону нема. Як хочуть люди закон виконувати. На таких закону нема. Плід духа. Це плід Духа Господа нашого Ісуса Христа. Він приходить з цим плодом до нас. Ми не можемо. Людина не може довго терпіти. Ні болі не може терпіти, ні, мається, образ не може довго терпіти, а от плід духа він може. Тому що через от іменно Дух Христа, через дух життя ми все це маємо в собі. І потім ти дивишся, тебе ображають, на тебе плюють, тебе обзивають, тебе хочуть принизити. А ти що? Любиш, мир маєш довго ходиш до тої людини і кажеш, ти знаєш, все ж таки покайся, кличеш її, просиш її. Говориш, умоляєш, може, навіть лякаєш, але все рівно ти що працюєш в плоді духа. І ми розвиваємося, звичайно, ми зростаємо в тому. І тому я просто сьогодні кличу усіх вас. Станьте світлом для тих заблудших, які сьогодні живуть в духовній темряві. Яких, я думаю, кожен із себе має пам'ятати і згадати, що. Якась безвихідь була, при тому, що ти ходив в церкву, старався там щось зробити. В церкву ти в храм ходив навіть скоріше, не в церкву. Тому що я, наприклад, всього декілька чоловік знав. Я знав священиків і знав, хто там свічник, тому що купляв свічки. Ну і ще пару чоловік, які стояли, ну, і по іменам я майже нікого не знав. Я, ну, Як я міг когось любити, якщо я не знаю. Тому я хочу сказати: ми світло, ви світло, я світло. Тому що Христос, дух Христа в нас. Через це ми відображаємо Христа все більше і більше, тому зростаємо Христа. Я вас дуже прошу, не залишайте цих людей, які от йдуть поруч, по дорозі, практично їм трошечки залишається, щоби стати на дорогу Христа. Не лишайте їх осторонь. Я знаю, що тяжко інколи когось тягнути. Важко Важко інколи зустрічатися зустрічати ще раз і ще раз. Важко говорити до ворогів Христа. Дуже важко, які вибрали, будемо казати, поклоніння ідолам. Але я вам хочу сказати: наше діло буде підкріплене силою Божою. І ми побачимо все рівно. Бо багато людей вони ходять в церкву для того, щоб справді вони вже хочуть ходити, вони вже звикли ходити. Їм здається навіть, що вони вже такі віруючі, що вони твердо стоять у вірі. Але якщо подивитися, на плоди. Якщо подивитися на те, що вони говорять за ці ланцюжки, за це все ідолопоклонство, невже це Христові і Божі справді відображають Ісуса Христа? Ви собі уявіть, яблуневий спас. Медовий спас. Спас БМВ. Мені подобається. Без Христа це життя в темряві. Я вам хочу сказати, люди в страхах живуть. Вони чують там, ой, епідемія, страх, е, нема роботи, страх, зарплати не такі, страх, не можу купити страх. Все, все приводить до того, що людину розхитоє і вона не знає, що робити. Часто і наші потрапляють такі тенета. Тому ми теж маємо говорити, допомагати вивести людей з страху. Але вони часто прийдуть, коли вже їх, так, знаєте, дуже страх притисне. Вони прийдуть отут-помоліться за мене. І все помоліться і помоліться. А подивишся, а де вони сьогодні? Де вони в неділю? Вони без роботи, до речі, і в них не вистачає грошей дітям своїм дати, зуби поставити. Я не знаю, і в них взагалі проблеми. Де вони? Якщо вони не чують істини, якщо вони не очищаються словом, якщо вони далі не освячуються, значить вони далі живуть в темряві. Вони перестають довіряти Богові. Як то п'ять разів молилося, нічого не сталося? А я перепрошую тебе. То що Бог збрехав? І ми навертаємо. І знов говоримо. І я все рівно буду з ними говорити. Я все рівно, якщо людина приходить, ми повинні з нею говорити. Ми не можемо від неї відригтися. Вона приходить, хай приходить, хай слухає. Я знаєте, все відбувається дуже просто. Відбувається так, як в нас Галією відбувалася, вона в школу закінчилася до дня щодня, вчителі кажуть, сама найкраща учениця. Але вона до другого класу чи якого там арифметику, ну ніяк. Ну, коли вона зрозуміла, але не зрозуміла з першого разу. Я ж то вбичив, говорив, чесно кажучи, я вже сам не вірив, думаю, та порішай ці задачі, яблука з грушами додам, все нормально. І... Ну, коли вона зрозуміла, коли людина почує, коли це проб'ється істина в голову їй. Тому що серце наше це наш розум, щоб ви зрозуміли, це не тут, Богдан, серце. Розумієш розум наше серце, розум Христа, якщо ти приймаєш цей розум, якщо ти починаєш в цьому розумі, бо ми часто моє серце любить тебе. Воно так ковато є. Приходьте, приходьте. Ні, не по телефону, приходьте, приносьте сюди людей, приводьте сюди людей. Я вірю, що істина їх буде робити вільними. І це правда, тому що так нам обіцяв Господь. Без того, що ви. Навіть я вам хочу сказати, і тим, які зцілилися. Якщо ви не приймете, чуєте, в своє серце, в своє серце. Якщо ви не приймете зерно відбірне, оце зерно Христа, то що у вас проросте? Якщо ви приймете зерно відбірне, воно що дасть паросток, потім стебло, потім колос, а потім зерно. І це зерно буде в 30-60 в і в 100 крат. Алілуя. І ви засієте це зерно іншим, тому що так написано, тому що зерно, слово Боже, воно має силу прорости в тобі. Тому, якщо ти віддаєш своє серце, сьогодні ви чули, як наші сестрички казали, твоє серце належить тільки тобі, єдиному. От тобі моє серце належить. Не ставте Ісуса Христа на перше місце. Хай Він буде єдиний. Єдиний. І нехай наповняться ваші серця. І ще один вірш в дорожку вам. Я бачу, я знаю, що ви їдете, спішите, але ще один вірш Ефесян 5, 11 і 13. І не беріть участь в неплідних ділах темряви, а, кра... а краще докоряйте. Тому часто нам кажуть, що ви нас критикуєте? Ні, ми докоряємо. Але ми, говорячи і докоряючи, вам даємо взамін істину. Ми даємо правду. Ми не те, що просто докоряємо, а що робити, а ми говоримо, що робити. Ось в чому мається на увазі, ми відрізняємося від тих, хто просто критикує. Ми не критикуємо, ми розбиваємо просто діла дьявола. Ми судимо діла дьявола і судимо Антихриста прямо зараз тут. І ці всі, маються, ритуали судимо. І ці всі поклоніння лже поклоніння не єдиному Богу, а всьому поклоняється. І славу воздають, хто зна, чому воздають славу? Тільки не єдиному Богу. Тоді такі кажуть, ви іншим допомогли, а мені не хочете. Знаєте, оце я вам читаю, але я вам говорю. От багато людей кажуть до мене по телефону: ви іншим помогли. Вони чули, що відбувається тут на християнських зустрічах. Вони кажуть, ви іншим помогли, а нам не хочете. Я хочу всім допомогти. Чому? Бо цього хоче в першу чергу Христос. А я хочу те, що Він. Ну, я не монах. І церква моя церква, це церква Христова. І церква це і люди оці. І ви так само, ті, хто вірує. І ми любимо вас. І ми готові, чуєте, жертвувати ради вас. Отак як Христос до кінця до повної перемоги. Бо такі, які, знаєте, оце говорять, а потім помоліться, ви не хочете, вони захворіли невір'ям. Нам треба їм допомогти. Що? Надя чула, як я говорю з ними. Мені здається, ну не можна не прийти. Я вже зі всіх сторін їх просто обцілував, обняв, пригорнув, тепло віддав. Ну... Тому ми не прийшли. Ну чого не прийшли? Ну, Ефесян 5.13. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явним. Розумієте, якщо... Христос сказав, ви світло, правильно? Сказав, що, не ховайте світло. Я зараз що роблю? Я являю світло. Христос являв світло, кажучи, ви груби побілені. І зразу всі побачили, о, груби побілені. О, Господи! Ну да, не хрестились, забув. Ну, на всякий випадок, знаєте, старі звички. Ну, але це не саме смертельний гріх. Да, ми розрушаємо старі звички. Це не смертельний гріх. Я маю на увазі, справді ні. Але говориться, Христос цього не робив. То чому ми будемо це робити? Ну, що ми краще від Ісуса. І дивіться. Ісус говорить, ви зміїне поріддя. А хто змій? Дьявол. Хто їхній батько? Дьявол, змій який? Хитрий, підпос, під, під він змієм підповз, Він не прийшов, як лев. Га, як ти з'їсиш яблуко. Га, значить, будеш ти, як Бог. Га". А він підповз під пошипів, Та, ви будете, як Боги, знаєте, якщо ти попросив, чому там заборонилося таке, знаєш, гад. І такі гади зараз куча їх повзучих, будемо казати. Які за престоли повилізали навіть. Назвали їх престолами самі, хоча один престол є Божий. І амінь. А вони за престоли повилізали там і шиплять. Покайтеся, Тоді тоді причасті йдемо. Ви не з нашої церкви, дорогенький, ви ходите до католиків, ні до православних. Ви в нас не можете приймати тіло і кров. А як це? Ми одне тіло. Ми ж одне тіло, ми ж християни, ви ж мої брати. Ні, не можна в нас. Я пішов до п'ятдесятників, вони побачили, що я за чашу вхопився, вони чуть не вирвали в мене з рота то все. Да, вони не зробили це, але бачив я їхнє серце. Ти в нас не можеш, ти не наш, ти не написав заяву. Я написав заяву Ісусу Христу. У мене є копія, до речі, завірена нотаріально, Духом Святим. А. Ефесян, закінчуємо, закінчуємо. Ефесян, усе ж те, що світлом. Докоряється. Якщо ми докоряємо це, що чим воно стає? Світлом? Воно стає на світлі, і ми бачимо, що робиться, правда? Бо все, що явне стає, то світло. Тобто ми явно говоримо, ми не встидаємося цього, ми не міняємо свої погляди. Наші погляди вони записані в Євангелії, і ми тримаємося їх. Отак От і. Проявляється невіра, недовір'я Господу. Тому ми говоримо людям: ти не довіряєш Господу. Чому? Тому що сказано, що Він взяв твої немочі і поніс їх хвороби. Ти не довіряєш Господу, тому не можеш зцілитися. Тобі потрібна віра, тобі треба прийняти Ісуса Христа. Я говорю про християн, тому що в Африці там по-іншому ці закони трохи діють. Вони не по-іншому, просто є і ці закони, що люди часто зціляються, а потім що, виходять і каються. Тобто вони побачили силу Божу і вийшли і що? Прийняли Христа. Але є такі, що отримали і пішли, і далі згубили то все. І сім гірших прийшло. Тому я застерігаю, ми вже це пройшли просто. Ми маємо досвід в тому всьому. Галатам 5:14. Спляче і вставай. О, лі -лі -лі. Боже слово, може змінити тебе. Чуєш? Боже слово, може змінити любого. Воно має силу. Воно є від улюбленого сина Божого, посланого до нас на цю землю. І цей 14-й вірш. Спляче і вставай, і воскресни з мертвих. І Христос освітить тебе. Освітить, що твій гріх? І твій гріх з переляку, куди побіжить? Де Він має бути? На Христі. Воно відліпне від тебе. Ти станеш святим. Хто такий святий? Це відділений від гріха. Святий це не той, що треба зустрітися і там. Мається на увазі тобі щось розказувати і гвадзяти, і так далі? Ні. Тому, хто, не приклив, ще, хто ще не прикликав ім'я Господнє, то я просто вам раджу, зробіть це сьогодні. Знаєте, Божа любов, вона понад усе. Вона більша від вашого всякого гріха. Ви зрозумієте, що любов Божа, любов Божа, що вона дарує? Вона дарує присутність Христа. Якщо ви тільки задумаєтеся, присутність Христа. Ви просто собі, ну, хто може відкритими очима, а хто може закритими, як хочете. Просто от я можу, отак, знаєте, і присутність Христа. Господи Боже, мій зараз би, певно, впали всі на коліна і кричали би тут. А Він би обнімав нас. І казав би, ви мої, та я люблю вас, то не плачте. Ми... Сьогодні Він любить грішників, які відреклися Ісуса, які брешуть Йому своїм всім життям. А Він нам сказав ви світло, висвічуйте цей гріх, що вони не вірять, що вони хочуть лишень отримати, що вони приходять, тому що хочуть отримати. Вони не хочуть мене знати, вони не хочуть зі мною йти одною дорогою. Вони хочуть чари-бари, Але ви є світло. Розкажіть їм про це. І вони зміняться. Я їх поміняю. Я їм допоможу змінитися, говорить Господь. Я є світло, але ви є відображенням мене. Тепер ви є світло. Це надзвичайно. Мене це радує. Його присутність справді. Що вона дає? Його присутність дає правильно жити, Його присутність дає явити любов іншим. Його присутність тебе завжди. Настановить на те, що ти щось неправильно задумав робити, або щось вирішив, знаєте, так, знехтувати Христом Господнім ранами його, а Він тебе настановить. І ти зразу ж там, десь в середині в голові покаявшися, зразу зробиш по-іншому. Зробиш так, як Христос, Його присутність, що вона дає? А вона дає те, що люди, коли чують істину, вони зціляються, вони отримують життя. Коли присутність Христа, ти ніколи не будеш махати записками і казати Бог зціли когось, ти не зможеш підняти ці записки. Ти зможеш підняти руки тільки вверх над головою своєю, щоб прикликати його ім'я і воздати йому хвилу і сказати, Бог, Ти мій, ти мій єдиний, я люблю тебе. І слово Його чуєш очистить тебе, воно осіннить тебе, воно зробить тебе святим Божим. Ні, я буду тут таким, перед всіма таким, я такий християнин, от я такий. Бачите, а сам підеш в свій храм і поклоняєшся ідолам. І сам пишеш свої записки, помоліться за того чи за того, принижуючи рани Ісуса Христа, принижуючи Його кров, Його смерть. Коли він тут, невже ти не скажеш про це тим, хто тільки що прийшов? Скажеш, тому що вони живуть в цьому. Невже ти не скажеш їм те, що ти сьогодні говорив всім? Ні, ти скажеш, що Він любить. Грішників любить. Ти грішний, а Він тебе любить. Ти християнин, але грішний християнин, а він тебе любить. І любить тебе, і Він не хоче відрізати тебе від себе. Бо написано, що Він може відрізати, і він відріже, бо так написано: будуть обрізані гілки, будуть відрізані гілки. І ти можеш сказати, що там, де Христос. Там буде мир і любов, злагода, там буде довго терпіння, там буде, буде дар духа, дух життя це Христос. І дух смерті це і гріх. Це ті, хто протистали істині, вони собі щось ще придумали, намалювали і цьому тішуться, що вони щось придумали, вони щось знають. Хрещення в любов вони знають. Де таке написано? Вони знають святий сміх. Де так Христос сміявся? Вони знають четверте змірення. Коли Христос ставив Бога в вимір? Що ви ще там придумали? А, ті, що ідолам, я вже за них і не говорю з тими плащаницями, я вже не говорю за те, що вони роблять, будемо казати, з тими всіма віночками своїми посмертними. Потім їм, якщо всі вінки позбирати, о вам дзвонить Христос. Що Він казав? Нічого буває. Я теж раз забув, я теж раз забув виключити телефон. Я знаю, що це не спеціально. Коли буде Христос, ви будете діяти в волі Божій. Ви будете шукати волю Божу. Ви будете спраглі по волі Божій. Адже ж молитесь, нехай буде воля твоя. А хочете вирішити все самі. А там, де буде Христос, там буде перемога. Ви її отримаєте. І я вірю. Якщо хтось ще не отримався, сьогодні слово це посіяне, слово відбірне, слово, яке принесе плід. Слово, чуєте, засіває ваше поле, неякими з двома трьома зернятами, бо ти не мав часу прийти вчасно. Но коли тобі погано, ти не питаєш Бога, чи ти маєш час на мене? Нехай світло Господнє осяє тебе, нехай Христос буде завжди з тобою. Нехай віра твоя буде побудована правильно на жертві Христа, на Христі Господньому, на Голговському Христі, де залишені чуєш всі твої гріхи, куди Христос взяв і повішав їх. Там закон, до речі, який ти хочеш виконати, тих 10 заповідей, вони прибиті на Христі. Бог дарує благодать, це дар Божий. Якщо людина не покаялась, не прийняла Ісуса Христа, що ти молишся до Бога, що ти згадуєш Бога. Якщо ти не прикликав ім'я Господнє, якщо ти не народився з гори, ти не Божий, і не придумуй собі, Христос. Я дякую тобі, Господи. Я дякую тобі за твою присутність, за те, що ти налаштовуєш нас у вірі, зрощуєш нас у вірі, що Ти даєш слово, яким ми віримо, воно діє. Я дякую, що воно засіяне все більшою і більшою. Кількістю, знаєте, поля засіваються, що ми не слухаємо тих, хто сіє кукіль. Ви можете почути проповіді. йдіть, робіть добрі діла, дайте там комусь ще щось таке. Я вам хочу сказати, так, да, такі проповіді є. Ці душевні проповіді. Це не проповіді з духа, там, де не кличуть до покаяння, де не призивають людей, покайтеся і спасетеся. Прийміть Христа, народіться згори, станьте новим творінням. Там Проповідь без сила. Там немає Христа розп'ятого. Там і Христос не буде. Просто так. Ви свою душеньку балуєте. Балуєте, щоб потім кричати. Кричати. Господи, ну я ж ім'ям Твоїм. Я ж згадував ім'я, я ж молився, я не знаю тебе. Це надзвичайні слова Божі. Слова благодаті. Тому що поки ти живий, і навіть якщо ти християнин, і навіть якщо ти сьогодні живеш в ідольському гріху, Бог все ще тебе любить. Ну, окамініє твоє серце. І прийде час, коли ти вже не зможеш покаятися. І ти будеш як той другий грішник, який висів на хресті, ти будеш лише звинувачувати Ісуса. А ти не прийшов, а Ти не сказав. А можливо, ти зараз прийшов, а можливо, ти зараз почув, що все-таки. Щоб все ж таки прийняти істину, Слово Божого, раз і назавжди, і вже ніколи не відвернутися від Христа, від Голговського Христа. А я зможу сам. Я сам досягну, сам зроблю. Угу. Я знаю таких дуже багато. Стів Джобс. Дивіться, скільки він грошей мав. Він міг півсвіту купити. 50 років. І його не стало на цій землі. Останні ті його меседжі, які посилались, я не бачив там Христа. Він не може собі купити вічність з його грошима. Що можеш ти? Вічність не купляється, вона дарується Богом через Голговський Хрест, через смерть Господа. Тому, якщо ти не прийняв Христа, це твій час, це твоя хвилина в твоєму житті прийняти Його в серце своє в ім'я Ісуса Христа. Я говорю і до тих, що тут, і до тих, хто сьогодні з нами в прямому ефірі, чує нас. Зроби це! Якщо ти не бачив, як це робиться, відгорни трошечки, вернися назад в цьому записі, і ти побачиш, як сьогодні двох людей Господь притягнув Бог наш, притягнув до Ісуса Христа. І вони визнали і прикликали Господнє ім'я. Я бажаю тобі це почути. Слава нашому Господу! Воздавайте йому хвалу! Любіть Його! Амінь Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі, і все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чуєте, працювати разом. Заходьте на наші канали.